Це стадіон «Локомотив» у мікрорайоні Гречани, що у Хмельницькому. Саме тут почали будувати два багатофункціональних спортивних майданчики. Вони розташовуватимуться на території спортивно-культурного центру «Плоскирів». Можна буде займатися багатьма видами спорту з сучасним гумовим покриттям. Там будуть сучасні конструкції для баскетбольні. Можна буде проводити змагання як міського, так і всеукраїнського рівня на цих майданчиках. Там ще буде облаштовано волейбольний майданчик і майданчик для гри у теніс. На будівництво двох багатофункціональних спортивних майданчиків на стадіоні «Локомотив», що у мікрорайоні Гречани Хмельницького, з міського бюджету виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Роботи розпочали вчора. Завершити їх планують до 1 жовтня. Так як це будується за кошти міського бюджету, так відповідно це для наших людей, для мешканців нашого мікрорайону, для гуртків, які там будуть займатися. В нашому мікрорайоні це взагалі єдиний майданчик планується побудувати, який буде європейського зразка і єдиний взагалі, і не європейського зразка. Новий майданчик буде огорожений забором, але це він огорожений не для того, щоб туди нікого там не пускати, так, а для того, щоб зберегти те, що ми побудуємо. Будівництво таких майданчиків дасть змогу тим людям, які хочуть тренуватися, але немає де. Я і сам полюбляю займатися спортом, і на турніки ходити, і грати в баскетбол, футбол, тому я тільки за. Мікрорайону Гречани однозначно потрібні такі спортивні майданчики. Якщо буде спортивний майданчик, то це хорошо, добре. Я на тій стороні живу, навіть з тої сторони ми приходимо вже раз тут з дітьми, щоб діти тут займалися. Наступного року поруч із новозбудованими багатофункціональними майданчиками планують облаштувати поле для міні-футболу, провести освітлення і благоустрій території. Це коштуватиме 3 мільйони 700 тисяч гривень. Загалом цього року у Хмельницькому збудували 3 спортивних майданчики. До кінця року, окрім двох майданчиків у Гречанах, планують збудувати ще 3. Наталія Сідова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.